Олег Сікірда брав участь в антитерористичній операції на сході України, але групу по інвалідності отримав внаслідок нападу на мирній Олександрійській землі. 10 вересня 2016 року в 6 часов ранку я вийшов з дому з наміром піти в гараж взяти машину, по своїм справам поїхати. Пройшовши за вугол свого будинку, який знаходиться в районі «Дует», магазин «Дует» по 6 грудня, зустрівся із трьома невідомими мені людьми, які скоїли на мене напад, після якого я слабо орієнтувався в пространстві і ситуації. Ну, грубо говоря, зробили розбійний напад. Внаслідок чого я отримав тілесні пошкодження черепної коробки і перелом, оскульчатий перелом плечової кістки. Втратив свідомість. Цих людей, які скоїли на мене напад, співробітники одної з охоронних фірм затримали і доставили в міський відділок поліції. На кареті швидкої допомоги постраждалого доправили в міську лікарню та надали допомогу. Зробили операцію на плечовій кістці. Я дякую дуже врачу, лікарю, який зробив цю операцію, Кушка Олександр Борисович дуже добре зробив операцію. Ну, все рівно я залишився калікою. В тому плані, що дали мені інвалідність, третю категорію інвалідності, я залишився калікою. І весь цей час, буквально починаючи із вересня місяці по сьогоднішній день, я приїхав з Кіровоградського госпіталя, де я ще долікувався. 4 місяці я лежав в Олександрійській міській лікарні, місяць вспів вийти на роботу, відпрацював місяць і тоді 3 неділі долічувався в госпіталі. Наразі Олег Сікірда хоче, аби винні у його інвалідності були покарані. Пройшло півроку, а винні в цьому правопорушенні, фамілії відомі, знають, хто вони, де вони, але мір ніяких не приймається по їх затриманню. Мало того, один тільки виступає в ролі нападника, 2 інших, я не розумію, в якості кого вони проходять, то лі свідків, то лі незрозуміло. Під час нападу на Олега його мобільний телефон зник. Він про це шкодує, адже у ньому залишилися номери телефонів бойових побратимів. Перше, що людина, яка прийшла АТО, яка була під градами, отримати такі тілесні ушкодження вже вдома в себе, то це, звісно, абсурд. Абсурд, то є нестиковкою великою. І, по-друге, дії поліції півроку прийшли, і люди самі знаходили свідків, які був на 6 ранку, ви розумієте, дуже важко, але вони не поліція, а вони самі знаходили свідки, їх затримала часна охорона, доставила, і тепер виходить, що з 3 один тільки підозрюватий, від решта держали його за руки, казали, що не бийте мене, ну це, розумієте, абсурд. І цю третю людину не можуть знайти, подали в розшук. Про хід розслідування цієї справи нам розповіли працівники Олександрійського відділу поліції. За даним фактом було порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченої статтею 122 Кримінального кодексу України, спричинення середніх тяжкостей тілесних ушкоджень. Проводились розслідування оперативно-розшукових заходів. В ході ряду оперативно-розшукових заходів та слідчих дій було встановлено особа, яка скоїла даний злочин. Зібрано достатньо доказів для притягнення даної особи до кримінальної відповідальності. Даній особі було оголошено про підозру, але, на жаль, на даний час ця особа знаходиться в розшуку. Надалі в рамках розшукової справи проводяться заходи по встановленню місцезнаходження підозрюваної особи. В ході слідчих дій було доведено вину однієї особи на даний час. Коли ми встановимо місце знаходження даної особи, проведемо подальші слідчі дії, тоді можна буде казати про винуватість, хто ще був там і так далі. Чи будуть покарані нападники, котрі побили олександрійця до інвалідності, покаже час.